Олег Ольжич, на що слова ми діло несемо? На що слова ми діло несемо? Ніщо мистецтво імена теорії, бо ж нам дано знайти життя само в красі неповторимій і суворій. Що вибереш? Чи образ бездоганний, а чи прообраз для усіх один? Міцніша віра і дзвінкіший чин за слово блудіє і за тимпани. Ось сходить, виростає, розцвіта, благословення не форми, суті, одвага, непохитність, чистота. Милуйтеся, беріть і будьте, будьте. Переможного миру вам!